Добрий вечір. Це «Чисто Ньюс» у студії Степан Казанін та Ірина Супунару. Сьогодні 9 травня, і перш ніж ми почнемо, дозвольте всіх привітати із Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Велика шана усім, хто захищав нашу землю, низький уклін живим ветеранам і вічна пам'ять полеглим. Тепер перейдімо до новин. Президент України Володимир Зеленський призначив Михайла Саакашвілі головою виконавчого комітету реформ. Треба сказати, що це не найвище місце Саакашвілі в українській політиці. Взяти хоча б, наприклад, дах готелю. А мене більше хвилює те, як Саакашвілі спрацюється в уряді з Аваковим. Ну як, поки карантин, будуть тримати соціальну дистанцію, яка дорівнює дальності польоту склянки з водою. А потім подивимось. В Україні затримали банду викрадачів дорогих елітних автомобілів. Тобто порушників закону відучали від машин бізнес-класу поступово. Спочатку привезли їх на Пріусі у відділення поліції, а звідти вже автозаком у СІЗО. У Німеччині у зв'язку з карантином почали роздавати безкоштовне пиво. Ось так. На які тільки жертви не йде Німеччина, щоб повернути до себе наших заробітчан. До речі, як повідомляє прес-служба одного з вітчизняних алкогольних холдингів, українці під час карантину перейшли з вин і вермуту на міцніші алкогольні напої. Я б зауважив, що вибір напоїв на карантині організований правильно. Усе йде до збільшення градусу. Головне – не змішувати те, що пили у березні, з тим, що пили у квітні і травні. А то будете почуватися, як на початку січня. Кримінальні новини. У Львові правоохоронці затримали інженера, який украв радіоактивне обладнання. Таким чином інженер у прямому сенсі засвітився перед правоохоронцями. Слід відзначити, що знайти викрадача було досить просто. Треба було йти слідом за волоссям, що випало. Злочинцеві загрожує позбавлення волі до 5 років. Але тут спочатку ще потрібно послухати прогнози лікарів. У США через маску із в'язниці випустили не того арештанта. Чоловік прикрив медичною маскою обличчя і вдав із себе іншого ув'язненого, якого повинні були звільнити. Це перший випадок, коли коронавірус не ізолював людину, а навпаки – подарував їй свободу. Стало відомо, які саме поліпшення пропонуватимуть у платних камерах київського СІЗО. У віп-камері відтепер буде телевізор, тостер, холодильник і багато іншого. Почекай, тостер, телевізор, холодильник – це що, прізвиська ув'язнена? Ні. І все це не з хлібної м'якушки? Ні, справжній телевізор, тостер, холодильник. Ну, тоді, думаю, скоро в таких камерах можна буде почути фрази на кшталт «Вечір в апартаменти, арештанти». Або «Чи не здається тобі, що твоє місце біля біде?» Із 12 травня у Києві влада послаблює карантин, але носіння масок залишається обов'язковим. У зв'язку із цим маска Віталія Кличка трохи зміниться. На ній з'явиться інший напис. Шастати можна тільки в парках і скверах не більше 2 осіб. Шастати літньою терасою кафе, ну і так далі. Ну, а про те, які ще чудернацькі захисні маски носять люди, нам розповість Євген Кошовий у рубриці «Рот народу». Всім привіт, Вася, з вами Жека. Корочилося, в інтернеті вже 2 місяці одні і ті ж суперечки, Вася. Треба носити маску чи не треба, Вася? Якщо треба носити, то яку? Якщо допомагає, то яка, Вася? Коротше, я, прожерстив весь інтернет, щоб дізнатися, які маски взагалі бувають, Вася, і як їх люди носять. Ну, а чим ще займатися на самоізоляції, як не самоосвітою, роздивляючись веселі фоточки в інтернеті. Отже, почнемо. Ось, наприклад, перша маска від коробка вірусу. Від коронавірусу. Ця маска дуже добре захищає вас, але її не треба мочити і кантувати. О, ця людина, зауважу, значить, захищена за чеховим. Так би мовити, людина у футлярі. Боїться, коли б чого не вийшло. Так. А ось приклад ще одного дуже якісного захисту, Вася. Я б навіть сказав фірмового. Так, з такою маскою, Вася, коронавірус не страшний, Вася. А ось застудитися цілком реально, тому що одна нога все-таки боса, Вася. Є ще один цікавий варіант маски. Мабуть, ця жінка вірить у диво, Вася, і в те, що якщо вона весь рік поводилася добре,
то вірус її не зачепиться. Якщо раніше народна медицина вас радила при застуді дихати над картоплею, то зараз вже не народна медицина, а народні вмільці радять вас дихати в капусту. А ця дівчина діє за дитячою логікою, Вася. І якщо я не бачу вірусу, Вася, то і вірус мене теж не бачить. Знайшов я і маски, які підійдуть для людей з ідеальним обличчям, Вася, яке поміщається в долоньку. А ось на цій фотографії одразу видно, що дівчина вирішила капітально закупитися в супермаркеті, Вася, і, так би мовити, надовго залягти на дно. А дехто вважає, що під час карантину повинні бути захищені не тільки люди, Вася, а і брати наші менші, тому вони вигадують різні способи захисту для своїх вихованців. Наприклад, оцю фотку я б назвав би «Стерилізація – це не найстрашніше». А цей собака дуже ретельно дотримується правил карантину, тому що маска у нього одноразова. Але насправді тваринному світу, Вася, карантин пішов тільки на користь, Вася. І ось вам доказ. В деяких країнах Сходу природа настільки очистилася, Вася, що повернулися навіть міньйони. Коротше кажучи, Вася, я дійшов висновку, що маску носити все-таки треба, Вася. А от яку вирішуйте самі, тому що вибір, як бачите, величезний, Вася. Але довіряйте тільки сертифікованим засобам захисту, Вася. От йо-моє, вже і квітнева маска не налазить, треба віддати дружині, щоб знову розшивала. В мене все, з вами був Жека, живіть чітко, Вася, і не хворійте. Па-па. Дякуємо, Євгене. Продовжуємо. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков у період карантину почав виступати з концертами для мешканців звіринцю, виконуючи їм пісні під гітару. Тобто директор зоопарку виявився ще і зообардом. Що цікаво, для слонихів він виконав уривок із мюзиклу «Бель». Хоча нам здається, що логічніше арію горбаня було виконати біля клітки з верблюдом. Але в будь-якому разі у весняний період спарювання багатьом тваринам співдиректора додав романтики. А ось на Харківщині на верблюда можна було подивитися не в зоопарку, а прямо на вулиці села Борщова. Можна тільки порадіти за мешканців села Борщова, адже таким чином вони, на відміну від інших українців, цього сезону хоча б частково побували у Єгипті. У попередніх випусках «Чисто Ньюс» ми вже показували, як люди, втомившись від карантину, вигулювали на вулиці іграшкових собак, курей на повідці. Але мешканець Запоріжжя пішов іще далі та вигуляв телевізор. Перегляньмо відео. Можна припустити, що цей чоловік просто трошки підсліпуватий. І коли він повернеться додому, то сяде в крісло, візьме свого улюбленця на чотирьох ніжках, на коліна та, погладжуючи цей телевізор, буде дивитися собаку. І на завершення ще одна кумедна новина. Сміхом закінчилося онлайн-слухання у вищій судовій інстанції Америки. Під час палкої промови адвоката всі учасники телеконференції почули, як хтось пустив воду у туалеті. Ну, тут явне порушення судового процесу. Під час фрази «Встати, суд йде» хтось усе-таки сидів. Це були всі новини на сьогодні. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Бережіть себе та близьких. Мийте руки з милом.